Всім вітання. Вийшла нова серія, журнальна серія «Трактори світу». Появилася вона в кіосках. Ось я закупив перший номер. Це трактор Porsche Master N419 62-го року. Виробляє італійська фірма Хачета. Будемо надіяти, що вони будуть якісні. А зараз розпакуємо. Подивимося. Запаковані вони в блістер, і в блістері бокс такий, контейнер, бокс, так що гарно. Якість, бачите, знизу болтики під 4-гранну викрутку. Ось. Ось такий тракторець. О, бачите, пише Хачета. Самлер модел. Тут навіть пише Франція, Франкрейх. На німецькій мові. Ось, так що будемо надіятися, що ці трактори будуть якісні. І по мірі виходу нових номерів я буду старатися їх купувати. І буду знімати відео. Зараз я розпакую його. Зараз ми швиденько переглянемо журнал, що тут є. Трактор Porsche Master. Тут пише, що ціна, яку рекомендують, це 199,95. Ось такі фотографії трактора різні. Вигляді з різними причіпними пристосуваннями. Ось тут багато пише. Погано, що журнал на російській мові, але буде вже так, як є. Ось тут історія фірми Porsche, як вона починала трактори, фотографія і Porsche. Датується 40-м роком. Ось таке. І Шкода. Це той самий Porsche був. Ось таке. Планавчик наступний має бути ось таке. Надіємося, вони будуть вчасно приходити в кіоски. Ось. А зараз я розпакую цей блістер, бокс, відкручу трактор з приставочки і ми подивимось його ближче. Ось я його відкрутив. Давайте подивимось його ближче. Трактор сам металевий. Ось тут метал все йде. Рама металева. Бачите, знизу скручено шурупами з 3-гранного викрутку. Знизу пише Porsche Master і масштаб 1:43. Колеса гумові. Зроблено досить гарно. Фари окремими детальками. Окрема деталька – це газовидна труба. Тут переклеєний фільтр до двигуна. Сам двигун тут пластмасовий. Пророблений досить так. Видно циліндри D4. Тут напис Porsche Diesel і Master. Кермо пофарбоване чорним кольором. Тут
ручки перемикання передач. Також профарбовані чорним кольором. Тут лавочка пластмасова. Це пластмасові йдуть болотники на колесах. Ну, досить гарний тракторець. Мені сподобався. Якщо я буду старатись по мірі виходу, як будуть виходити, я буду їх купувати і буду робити огляди. Такий досить цікавий. Давайте зараз подивимось ближче.